Аудіокниги українською від студії Калідор. Підпишіться на цей канал. Вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Поставте, будь ласка, значок сповіщення, аби отримувати повідомлення про кожну нову книгу на цьому каналі. Української має бути більше Станіслав Лем Вторгнення з Альдебарану. 1959 рік видання. Це сталося зовсім нещодавно. Майже у наші дні. Двоє представників розумної раси Альдебарану, яку буде відкриту у 2685 році і віднесено нейреархом цим лінеєм 30-го століття до загону Мегалоптеригія у підкласі тільця. Одним словом, дві особини виду Михалоптерекс Самбігуа Фліркс, послані синіціальною асамблеєю Альдебарану, знаної також як остаточні збори, для досліджень можливості колонізації планет у районі Шостого парціального периферійного розрідження ППР, прибули спочатку до Юпітера, взяли там проби андрометакулястрів. І встановивши, що вони придатні для живлення телепата, про якого йтиметься нижче, вирішили заодно дослідити і третю планету системи, маленьку кульку, що оберталася за нудною круговою орбітою навколо центральної зірки. Отож, здійснивши на своєму астроматі всього лишень один гіперпросторовий метакрок у надпросторі, Обидва альдебаранці вирунули на своєму кораблі, що трохи розігрівся, біля кордонів атмосфери і увійшли в неї з невеликою швидкістю, повільно пропливали під їх астроматом океани і континенти. Можливо, тут варто зазначити, що мешканці Альдебарану на противагу людям подорожують не в ракетах, а навпаки, ракета. Вірніш астромат, за винятком тільки самого кінчика, подорожує у них. Прибульці були чужинцями, і місце їхньої посадки визначив випадок. Альдебаранці мислять стратегічно, і як гідні нащадки високої парастатичної цивілізації найохочіше здійснюють посадку на термінаторі планети. Тобто на лінії, по якій проходить межа дня і ночі. Вони посадили свій корабель на пучку антигравітонів, вийшли з нього, вірніше, сповзли з нього, і прийняли більш концентровану форму. Як це зазвичай і роблять усі мегалоптерії, як із підкласу полізоа, так і з підкласу монозоа. Тепер. Слід було б описати, який вигляд мали прибулі, хоча їх вигляд доволі добре відомий. Згідно із твердженнями всіх авторів, мешканець Альдебарану, як і всі інші високоорганізовані істоти галактики, володіє безліччю довгих щупалець, що закінчуються рукою із шістьма пальцями. У Альдебаранця, крім того, гігантська потворна каракатице подібна голова, і такі ж шестипалі щупальця мацаки ноги. Старшого із альдебаранців, який був кібернетором експедиції, звали Нгтиркс. А молодшого, який був у себе на батьківщині дуже видатним полізіатром, звали Погдирк. Після посадки. Вони нарубали багато гілок дивовижних рослин, що оточували їхній корабель і прикрили його із метою маскування. Потім вивантажили необхідне спорядження, заряджений, готове до бою альдоліхо, теремтака і Перепатетичного телепата, того самого, про якого ми вже згадували вище. Перепатетичний телепат, скорочено званий як ПТ. Це прилад, яким користувалися для спілкування із розумними істотами, що живуть на планетах. Завдяки надпросторовому підведенню до універсально-смислового супермозку, який знаходився на Альдебарані, цей ПТ може також перекладати різноманітні написи зі 196 тисяч мов і говірок всієї галактики. Цей апарат. Які інші машини настільки відрізняються від земних, що мешканці Альдебарану, як стане відомо після 2865 року не виробляють його, а вирощують із генетично керованого насіння або ж яєць? Перепатетичний телепат зовні нагадує скунса, але тільки зовні, всередині. Він заповнений м'ясистими клітинами семантичної пам'яті, там же знаходяться стовбури альвеолярного транслятора і масивна мнемомнестична залоза. Спереду і ззаду телепат має по спеціальному отвору екрану міжпланетного слово косокома, словесно когерентно споглядального комунікатора. Отож. Взявши із собою все необхідне, ведучи перепатетика на октопроводі і пустивши теремтака вперед, альдебаранці вирушили у дорогу, несучи в щупальцях масивне альдоліхо. Про таку місцевість для першої розвідки можна було тільки мріяти. Навколо під низько навислими вечірніми хмарами шуміли густі зарості. Перед посадкою їм вдалося розгледіти на віддалі доволі пряму смугу, у якій вони готові були запідозрити шлях для сполучення або дорогу. Облітаючи невідому планету, вони бачили з висоти також і інші сліди цивілізації бліді цятки на затемненій півкулі, які виглядали як міста уночі. І це. Наповнило прибулих надією, що на планеті мешкає високорозвинена раса. Таку расу вони, власне, і шукали. За часів, що передували занепаду синедзідальної асамблеї, перед агресивністю якої схилялися сотні навіть дуже далеких від Альдебарану планет, мешканці Альдебарану найохотіше атакували саме населені планети. Вони бачили у цьому свою історичну місію. Окрім того, питання про колонізацію незаселених планет вимагало величезних капіталовкладень у будівництво, розвиток промисловості тощо, і тому воно вельми неохоче розглядалося остаточними зборами. Деякий час розвідники йшли, вірні продиралися крізь густі хащі, Відчуваючи болючі укуси невідомих їм літаючих членистоногих. Видимість та огляд були поганими. Чим довше тривав похід, тим болючіше хльостали пружні гілки по каракатицях. Їм вже не вистачало сил розсовувати чагарник втомленими щупальцями мацаками. Прибулі не мали наміру, зрозуміло, підкорити планету. Це було не в їх силах. Вони представляли лишень розвідувальну групу, після повернення якої мали розпочатися приготування до великого вторгнення. Альдоліхо раз у раз застрявало у кущах. Витягувати його доводилося з великими труднощами, намагаючись не зачепити спусковий відросток. Надто чітко під його м'якою шкірою відчувався дрімаючий в глибині. Заряд саргів. Мешканці планети, безсумнівно, скоро мали стати їхньою жертвою. Щось невидно слідів тутешньої цивілізації. прошипів нарешті Пвдирк, звертаючись до Нгтиркса. Я бачив міста, відповів Нгтиркс. Втім, почекай там просвіт. Напевно, це і є дорога. Так, дивись, дорога. Вони пробилися до місця, де закінчувалися зарості, але тут на них чекало розчарування. Смуга, доволі широка і пряма, дійсно нагадувала віддаля дорогу. Поблизу ж вона виявилася трясовиною, яка являла собою липку, хлюпаючу субстанцію, що простягалася вдалину на складно влаштованому дні. Вкритому округлими і довгастими заглибленнями і виступами, стрясовини стирчали подекуди великі камені. Повгдирк, який був полізіатр фахівцем із питань планет, заявив, що перед ними смуга випорожнень якогось гігантозавра, адже дорогою із цим вони обоє погоджувалися, смуга просто бути не могла. Жоден колісний альдебаранський екіпаж не міг би форсувати подібної перешкоди. Розвідники зробили польовий забір проб, взятих теремтаком, і прочитали на його морді фосфоресцентний результат. Клейкувато-листа субстанція це суміш оксидів алюмінію, кремнію і h 2 o плюс значні домішки бруду. Отже, смуга не була слідом чи випорожненнями гігантозавра. Вони рушили далі, потопаючи і провалюючись до половини своїх мацаків, і раптом за спиною, у темряві, яка швидко наступала, вони почули якийсь стогнучий звук. Увага! прошепів Нхтиркс. Завиваючись і хилетаючись боку в бік. Злітаючи вгору і хлюпаючи в грязюку, їх наздоганяло щось схоже на гігантську горбату тварину зі сплющеною головою і відсталою на спині шкірою, яка плескотілася і плескотілася на вітрі. Слухай, чи це вже не синцинтіум? схвильовано запитав Нгдиркс. Тут чорна брила порівнялася з ними, і вони розгледіли колеса, які стрибали, немов химерної машини. Вони хотіли вже зайняти вигідну позицію, коли їх обдало потоками бруду. Оглушені і забризкані багнюкою від верхніх до нижніх мацаків, розвідники обтрусилися і кинулися до Телепата, аби дізнатись, чи має якийсь сенс рев і гуркіт, який видавала та істота. Неритмічний звук. Примітивного двигуна, що працює на вуглеводнях і кисні, в умовах, до яких він не пристосований. Прочитали вони кодований напис і перезирнулися. Дивно, сказав повгдирк. Він розмірковував хвилину, і схильний до дещо поспішних гіпотез додав: Садистоїдальна цивілізація, яка задовільняє свої інстинкти, катуючи створені нею машини. Телепату вдалося зафіксувати на ультраскопі чудове зображення двоногої істоти, яка перебувала у заскленому ящику над головою машини. За допомогою Теремтака, який мав спеціальну імітативну залозу, розвідники наспіх зібрали глини і зробили в натуральну величину копію того двоногого. Глину перетворили у пластофоліум. Манекен набув природнього для тих істот блідорожевого кольору. Дотримуючись вказімок теремака і перепатетика, альдебаранці надали голові і нижнім кінцівкам форми. Весь процес зайняв не більше десяти земних хвилин. Потім. Розгорнувши синтектаричну тканину, вони викроїли одяг, що був схожий на той, яку носила двонога істота, що їхала в машині. Вони вдягли у нього манекен, і потихеньку заліз у порожнє нутро, прихопивши із собою всередину телепата. Передній екран отвір телепата він висунув зсередини у ротовий отвір манекена. Замаскувавшись і по черзі рухаючи то правою, то лівою кінцівками манекена, Нгтиркс рушив вперед брудним трактом. Пвгдирк, згинаючись під вагою Альдоліхо, ішов за ним на деякій відстані. Попереду рухався спущений із протоповодка Теремтак. Операція із цим маскарадом була типовою. Альдебаранці вдавалися до цього випробованого прийому уже на десятках планет і зазвичай із гарним результатом. Манекен виглядав точнісінько як звичайний мешканець планети і не викликав у інших жодних підозр. Нгтиркс вільно приводив до руху кінцівки і тіло і міг навіть побіжно розмовляти за допомогою телепата із іншими мешканцями. Настала темна ніч. На горизонті зблискували рідкісні вогники будівель. Нгтиркс підійшов у своїх обладунках до чогось що нагадувало у темряві міст. Внизу чулося дзюркотіння проточної води. Першим поповз вперед теремтак, але цієї ж миті пролунав його тривожний свист шипіння дряпання кіхтиків і все закінчилося важким сплеском. Нгтирксу було незручно спускатися під міст, тому туди поліз пдирк, який не без зусиль витяг із води теремтака, який провалився, незважаючи на всі обережності крізь тріщину, що була у тому мості на стилі. Він не підозрював про її існування, оскільки нещодавно мостом проїхала машина двоногих. Отже це була пастка, зметикував Пегдирк. Вони уже знають про наше прибуття. Натомість Нгтиркс у цьому серйозно засумнівався. Розвідники пішли далі, не поспішаючи, вони подолали міст і невдовзі помітили, що болотиста смуга, якою вони просувалися, розділяється надвоє. Біля розвилки стояв стовп із прибитим до нього уламком дошки. Він ледь тримався в землі. Загострений кінець дошки вказував на західну частину нічного небосхилу. За командою розвідників Теремтак освітив стовп зеленкуватим мерехтінням. Альдебаранці побачили напис Нижні мечиски. П'ять кеме. Напис вони майже не змогли розшифрувати. Він ледь проступав на підгнилому дереві. Це релікт якоїсь давньої зниклої цивілізації, висунув припущення повдирк. Нхтиркс із глибини своєї нової оболонки спрямував на табличку екран Телепата. По напрямку, прочитав він на задньому екрані і глянув на повдирка. Все це доволі дивно. Матеріал, з якого зроблено стовп, це целюлоза роз'їдена цвіллю типу арбакетулія папірацеата гарк, заявив Повгадирк, зробивши польовий аналіз. Вони освітили нижню частину стовпу і знайшли біля підніжжя вм'ятий в бруд клаптик тонкого целюлозного матеріалу, на якому були надруковані слова. Зовсім крихітний уривок. Над нашим мі сьогодні вранці супутн о сьомій годині чотири. Можна було розібрати на ньому. Телепат переклав цей уривчастий напис. Розвідники здивовано поглянули один на одного. Все зрозуміло, заявив Нгтиркс. Табличка вказує на небо. Так. Нижні мечиски – це, ймовірно, назва їхнього постійного супутника. Нісенітниця. До чого тут супутники? промовив Нгтиркс із нутра двоного манекена. Деякий час вони обговорювали це неясне питання. Освітивши стоп з іншого боку, розвідники виявили непомітний, ледь-ледь видряпаний напис Марися світова. Шльондра. Мабуть, це скорочені орбітальні дані їхнього супутника, заявив повгдирк. Він якраз натирав стовп фосфекторичною пастою, аби відновити напис, коли їх теремтак видав в темряві слабке, застережливе шипіння. Увага! Ховайся! передав Нгдирк сигнал повдирку. Вони швидко погасили Теремтака, і Повгдирк відступив із ним та Альдоліхо до самого краю липкої смуги. Нгтиркс також зійшов з середини дороги, аби не бути надто на виду, і завмер в очікуванні. Хтось до них наближався. Відразу було зрозуміло, що це розумна двонога істота. Вона йшла, випрямившись. Хоча й не зовсім по прямій. Дедалі виразніше було видно, що двонога істота описує складну криву від одного берега липкої смуги до іншого. Певгадирк взявся реєструвати і вивчати цю криву, але спостереження сильно ускладнилося. Істота без жодних видимих причин, ніби пірнула вперед, пролунав плескіт. А далі незадоволене буркотіння. Певгедирк був майже певний, що деякий час істота просувалася не на двох, а на чотирьох, але потім знову випрямилася. Викреслюючи синусоїдальні лінії на поверхні липкої смуги, істота до них наближалася. Але тепер вона до того ж видавала завиваючі і стогнучі звуки. Фіксуй, фіксуй і перекладай. Чого ти чекаєш? Гнівно прошипів телепатунг Тиркс, захований у двоногій ляльці. Сам він приголомшено вслухався у величний рик двоного, який наближався. «Охаха! ха Дралапала, ха, -ха, -ха Дралапала, драла Охаха!» ха. Потужно розкочувалося у темряві. Екран Телепата гарячково тремтів, але весь час тримався на нулі. Чому він так петляє? Чому він так вихиляється? Він що, телекерований? не міг ніяк зрозуміти повгдирк. Він схилився над альдоліхо біля самого краю смуги. Істота була вже зовсім поруч. Біля трухлявого стовпа до нього підійшов з боку Нгтиркс. І перемкнув телепата на передачу. Добрий вечір, пане. зворушливо вимовив телепат мовою двоного із незрівнянним мистецтвом моделюючи голос. Ту мить, як Нгдирк зсередини натискав на пружини і спритно зобразив на обличчі манекена ввічливу посмішку. Це теж була одна із диявольських хитрощів альдебаранців. Вони достатньо навчилися у підкоренні інших планет. А? -а, -а, -а! <глев> відповіла істота і зупинилася, злегка хитаючись. Вона повільно подалася вперед до двоногої ляльки і втупила погляд їй в обличчя. Нгтиркс навіть не здригнувся. Високоорганізований розум. Зараз ми встановимо контакт, подумав повгдирк. Який причаївся на краю смуги, судомно стискаючи боки альдоліхо. Нгтиркс привів телепата у трансляційну готовність і без найменшого шереху взявся в своєму укритті квапливо розбирати щупальцями інструкцію першого тактичного контакту. Похитуючись, плечиста фігура наблизила очі впритул до двоногої ляльки і вивергла крик. Із свого комунікаційного отвору. Франек. Сучий ти. С сучий ти. Істота в стані агресії? Чому? гарячково подумав Нхтиркс і в розпачі почав натискати на свого міжпланетного словокосоком Телепата, запитуючи, про що говорить зустрічний. Ні про що. Невпевнено блимнув екран. Як ні про що? Я ж чую!» безгучно прошипів Нгдиркс, і тієї миті мешканець планети схопив обома руками під гнилий стовп, вирвав його із жахливим тріском із землі і з розмаху влупив по голові двоногу ляльку. Пластифолієва броня не витримала того страшного удару. Манекен. Звалився обличчям у Чорний бруд. Нгтиркс навіть не почув протяжного виття, яким ворог сповістив про свою перемогу. Телепат, зачеплений лишень кінцем кийка, був підкинутий зі страшною силою в повітря, але з якоїсь щасливої випадковості впав на всі чотири лапи поруч із заціпанілим від страху повгдирком. Він атакує! простогнав повгдирк. І зібравши останні сили, націлив у морок альдоліхо. Його мацаки тряслися, коли він натискав на спусковий відросток. Рій саргів, які тихенько підвивали, помчався в ніч, несучи з собою загибель, смерть і знищення. Та за мить, він раптом почув, що сарги повертаються і люто кружляючи, заповзають назад у зарядну порожнину альдоліхо. Гдирк втягнув повітря і затремтів. Він зрозумів. Істота поставила захисну, непробивну завісу із парів етилового спирту. Він був абсолютно беззбройним. Німіючим мацаком альдебаранець намагався знову відкрити вогонь, але сарги мляво кружляли у зарядній бульбашці. І жоден із них навіть не висунув свого смертоносного жала. Він відчував і чув, як двоноге створіння прямує до нього, брьохкаючи по бруду. І знову він почув жахливий свіст повітря, що розсікався палицею. Удар потряс і розплющив в багнюці Теремтака, відкинувши альдоліхо, Повгодирк схопив щупальцями телепата і стрибнув у зарості. А сучу вашу мати дишлом хрещену!» – гриміло йому вслід. Від отруйних випарів, які безперервно вивергало комунікаційними отворами двоногий, у Повгдирка перехопило подих. Зібравши залишки сил, повгодирк перестрибнув через канаву і забився під куща та завмер. Він не був особливо хоробрим, але ніколи не втрачав професійної допитливості вченого. Його згубила жадібність дослідника. У той момент, коли альдебаранець на силу розбирав на екрані телетайпу першу перекладену фразу істоти, предок по жіночій лінії чотириного ссавця, підданий дії частини чотириколісного екіпажу. В рамках релігійного обряду, який заснований на повітря над ним завило від руху палиці, і смертельний удар впав. Вранці чоловіки із Мечисик, які орали біля узлісся, знайшли франика Єласа, який спав, як вбитий в канаві. Прийшовши до тями й очунявши, Єлас розповів. Що вчора посварився із шофером Франеком Пайдраком, який був у компанії якихось мерзенних тварюк. Невдовзі з лісу прибіг Юзик Гусков'як, кричачи, що на перехресті лежать вбиті та покалічені. І тільки після цього туди підтягнулося все село всі нижні мечиски. Тварюк і справді знайшли на перехресті. Одну за канавою, а іншу біля ями від стовпа. Поруч лежала велика лялька із проламаною головою. За кілька кілометрів далі виявили замасковану у ліщині ракету. Без зайвих розмов селяни взялися за роботу. До полудня від астромата не лишилося й сліду Сплавом плавом Старий Єлас відремонтував дах хліва, який вже давненько потребував ремонту. Зі шкури Альдоліхо, дубленої домашнім способом, вийшло 18 пар непоганих черевиків. Телепата універсального міжпланетного слово комунікатора згодували свиням так само, як і те, що лишилося від провідника Теремтака. Ніхто не наважився дати худобі тлінню останки двох альдебаранців. Побоялися, що тварини отруяться. Отож, прив'язавши до мацаків каміння, альдебаранців пожбурили у ставок. Найдовше ж роздумували жителі мечисьок, як бути з ультрапенетроновим двигуном астромата, аж доки нарешті Єндрек Барчох. Не зробив із цієї гіперпросторової установки добрячий перегінний апарат. Тоді як Анка, сестра Юзика, спритно склеївши розбиту голову ляльки яєчним білком, віднесла її у містечко. Вона запросила три тисячі злотих, але продавець комісійного магазину не погодився на цю ціну. Тріщину було все ж таки видно. Таким чином, єдина річ, яку помітило око кореспондента газети, що приїхав того ж вечора на редакційному автомобілі збирати матеріал для репортажу, був новий ошатний костюм Єласа, який він здер з манекена. Репортер навіть помацав матерію, дивуючись її якості. Та це я, брат з за кордону надіслав. Флегматично відповів Єлас на питання про походження цієї тканини. І журналіст у статті, яку народив до вечора, повідомив тільки про успішний перебіг закупівель і досягнення в сільському господарстві, жодним словом не згадавши про провал вторгнення із Альдебарану на землю. Станіслав Лем. Вторгнення з Альдебарану читав Руслан Алексію. Дякую, друзі, що прослухали це кумедне оповідання. Дякую вам за те, що ви підтримуєте цей канал вашими лайками, коментарями та репостами. Підпишіться на канал і запропонуйте зробити це вашим друзям. Адже української. Має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових творів на цьому каналі, станьте спонсорами у YouTube або скористайтеся посиланнями на картку MonoBank Bimia Coffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, робити це! Я прошу вас тільки після того, як ви підтримаєте Збройні Сили України і допоможете нашим захисникам. Ну а ми з вами! Почуємося у наступному творі. До зустрічі на Калідорі!